Так. Давай, давай, відкрию. Шкарпетки різні. Ну, тут секс-бомба. А тут зовсім фотокартки. Магніти, так? Капець. Дуже круто, дякую. Спасіба за нерішенну... за нереальну атмосферу, теплоту і іскренність, яку ти відлучаєш на концертах. Саме душевна фотографія. Так і думав, що щось тут трісне трошки. Хто ж? Пішов. Друзі, вибачте, я трошки тут розкидаю ваші фонарики, ліхтарики, тому що я наступаю і я їх тріскую. Може, я хочу їх додому забрати. Un momento. А це хто намалював? Слухай, а? Лука, я, звісно, дико звиняюся. А давай до мене за колісо, окей? Ну, це, звісно, взагалі бомба. Лука! Друзі, зараз буде пісня «Оплески». Оплески, оплески, оплески. До зустрічі на літній гріт. Я дуже хочу з вами співати пісню, котру я вже давно не співаю, але дуже хочеться і дуже потрібно. І ця пісня називається «Світ в полоні». Співаємо разом. Просто, знаєте, я пам'ятаю вперше, коли саме у Львові я почав її співати, і ви кричали, чого ви її не співаєте, чого ви її не співаєте. «Світ в полоні». Забув весь світ полоні, не ані жити наперед я.
Боже, ти просто щось таке зробила зі мною зараз, чесно. Лука, дай, пожалуйста, вот сюда вот. Вот. Пожалуйста. Ну что, Вив? Я не знаю, як ви, але після концертів до зустрічі, після концертів у Львові я, мені здається, саме свій, тому що не дам. Тому що у Львові дуже, дуже якісь не такі очі, як у інших. І я навіть зараз, я не знаю, я просто таке вперше робив, коли просто співав очі в очі. І це, звісно, ребята, суматоха. Тому що... А? Тому що... ваші очі — це все для мене. Я коли просто їх бачу на фотографіях, на... концертах, на зустрічах. Де ми тільки не бачимось з вами. Але... Боже, Ліві, дякую просто те, що ви мене приймаєте так, як ніхто інший. Я чесно не знаю, чим я міг займатися у житті, але сам, Боже, стойко, я скоро вже зламаю просто тут. Але я просто ваш фанатик. І коли мене питають, чому саме в тебе така велика аудиторія в Україні, я просто... Секунду. Я просто знаю, що я просто хочу співати, і щоб люди змінювались. І сам змінюватись. А ми всі змінюємось дуже швидко, тому що ми швидко ростемо. Є така фраза дуже крута, я повторюю її кожен раз. Не король робить свою світу, а світа робить свого короля. Я зараз не про себе, але ця ситуація схожа. Я просто дякую за те, що я маю змогу писати музику. Тому що якщо б я займався чимось іншим, я просто б помер від скуки.